Bro, don't loot my stuff, bro. Why are you looting my stuff? Please, get back. It's not your kill. Я, правда, воду не брав. Там озеро якось. Або попісяєм, да? Ну, якщо заважаєш. А он у нас в катці компотик, ось і поп'єш. Все, питань нема. Вітаю, малесенькі. В цьому епізоді ви побачите дві епічно-драматичні катки, а також помилки, які ніколи не можна робити в арена Breakout. А в кінці для вас чекає бонус. Лежить один, help me на вході. Ні, нормально. Може не хелпати. Головний, у нас на лестниці заходить сам. На сходах, на другий поверх. На сходах. Окей. Він, походу, огрену. Він в гелікоптері. Я дивлюсь. Грена. Це я. Ще грена. Ще одного вбив. Але мені дуже хуйово. Я вбив на вулиці. Я хилюсь. Але важливо, він нокнутий. Не впевнений. Який не... ляжуть, на всяку вдаку. Угу. Налисниця. Ще є. Ще є. А ти не пам'ятаєш колом? Нічого не пам'ятаю, темно було, як в дупі. Help me. Тільки не питайте мені, звідки я знаю, як в дупі. Я перезаряджаюсь, хилюсь. Я на вулиці. Чили там, де компотика. Походу, ще одна тіма прийшла. Я не знаю, ця взагалі мертва чи не мертва. А де мій пророкич? Все нормально. Я нормально, я тут. Все, я бачу. Я так подходжу. Так, буду шитись, напевно. У мене мінус три кінців. Ти шко? Закрию. Так, да, закрити двері. Ага, два трупа. А, це походу... Це я вбив двох ось цих. Ні, я маю на увазі хто, який сюди заходив. Так, коли ну... Котрого я бачу. Хто це бігає? Кавапавич? Я. Так, я на розвідав. Може, у нього є гарна шивка, бо у мене дефолтна. Я можу дати, у мене на 8. Ні. О, це гарно. О, все, забий, не зараз. Хто стоне? Я стоню. Бота вбив. Ага. Це, походу, тих двоїх. Full squad це два, типу? Ну так, типу, повний. Щось в мене сумнів. Можливо, то інша тіма по мені бахала. Ну, в нього хтось бігав. Тихо, хтось це бігає. Це я бігаю. Я під тебе молочка скажу. Добре. Того залутав? Так, майже там. А, все, залутав, да. Так. Тут броня. Да, я пережав в нього трошки. Do you see enemy? Компотік. А ти не вірнує? Я відкривав. Кімнату відкрив? Двох гарнесенько прям поклав, але останній був такий плотний. Я його не побачив, він був в темряві. Що, ромор там? У другого так, там третій, а у першого був четвертий, і я його просто розбив там весь. Там 11 зовут. Ладно, термінатор напишай. Ти молоко забрав? Випив уже. Вже і висрав, друже. О-о-о. Значить, в мотелі нікого немає. You go motel or stables? У мене просто 201 ще є. Ну давай спочекаємо. Я слушаю, пока просто. 5 enemies in the mode або eliminate, то, мабуть, ботів чекають, типи. Кавапавич, ти йдеш? Так, я сірий лут лутаю. Лутано? Ні, відкриваю. Давай. Кавапава, це ти був тільки що? Да, бота був. Угу. Біля закритого будиночка ще був. Добре. Так, тип марку поставив на пушку. Я будинок. Трьох ти залутали? Так, ніфіга нема. Марка на пушці треба, напевно, крутити, бо ми тут постріляли. А хоча Кавапавич може, в принципі, зі снайпи і якось почекати пушку. Тебе, можливо, видно, да, ні? Ні, не видно. Дерева заважають. Зараз я вийду і побіжу понад стінкою. Боліком. Там, де ми з Пікачем грали. Окей, в зеленці. Зеленці... Масіністи, мабуть, масіністи. Ну, таких пацанів треба крутити просто в дупу і все. Ми можемо через Waterfield обійти. Зараз. Ну, через свічку в полі обійти. Ну, в полі через свічку так небезпечно, це буде і на свічки. А як, через пушку можемо обійти? Там безпечніше тобі? Ні, я думав через Waterfield. А, о, ну, лежить, наш лежить, наш вже лежить. Повернись. Я хочу обійти через оцю місць. Та подивися, де нашого покладу. Ти реально хочеш такий круг давати? Ну ти серйозно? Ми або не файтимося, або... Ну ти просто показуєш на інший кінець мапи. Чела вбили, подивись де. Та його вбили з лісу. От там, де він, отут, от звідси. Так. Ну так я... Так ми ж поки обійдемо, вони вже залутають його. Нам треба... Можна його заковерити, можна піти через пушку. Ну не через пів мапи. На свічці бот ходить. Окей, давайте я пішов на нього. Давай, я також тоді. Все, йдемо тоді його трошки піддивлятись. О, я бачу, красиво він лежить. Ой, як красиво лежить. А, це люди. На арті. Окей, а як мені навалили? Я щось не зрозумів. Там простріл є з арти по тобі.
побіг в сторону свічки. Так, я його спугнув трішки спугнув. У мене все в ноут дві кінцівки вибито. Ти мені даш похилитись? А, пророки ще далеко. Я можу дати, Зашивку тобі? Так, зашивку. У мене є такі хуйові, коротше. Для типу. Я біжу. Переді мною просто праворуч. Угу. Да, вони пушать. Нехай. Я поруч. Одного вбив. Мінустрим! Тихо. А що, ти в мертвий? Да. Всередині, отам, звідки ми прибігли. Подвір'я, поняв? Ні, подвір'я. А, отут в подвір'я? Наворуч від тебе, праворуч. Так, зрозумів. А от зараз ти дивишся ліворуч. Отут? Да. Тобто він в тому проході був. За сіткою ліворуч. Десь там, да, перед тобою, десь тут. А оце не він, случайно? Це я. Ага. А він тебе з мосів бив? Мене хз з чого. Зараз гляну кілкам. Якраз таймер. Це дві тіми було, чи що? Я трьох бив. Там ще двоє йшли через дорогу, і вони побігли назад до арти. Угу. Вони з снайпами, коротше. У чувака дві снайпи. Ну, води нема. Боже, це якийсь крінжак. Я не розумію, один чи два лишилось? Один 100%. Так, це я розумію. Я до тебе піду, мене будуть кемпити. Я можу кругаля дати. Ну це, звісно, падва буде мене тут лута мільйон. Він ще в грі четвертий. У них тип четвертий ще в грі. Ну, один лишився, правильно? Так. Окей. А скільки є дринк, де є води? Щось швидко улітає, просто забив. 15. Та ні, є дринк більш. 35. 30. Ні. 30, можливо. А, L-Drink 15. А є дрінк. Тихо, чи пошитись, а потім попити. Не можу, у нього розрузка. Треба десь в іншому моменті шукати броню. Блять, не треба було шитись, мінус 5 челів, блять. Не треба було шитись, напевно, зовсім воду треба було взяти і... А, це інша тіма, походу? Такий самий. Як і в попередній раз. Можливо, вони будуть на кортьярд пушити. Угу. Є, бачу. А, на 205. Ага, да. Блін, ну тільки на ти. Мені не можна за Джейкера. Чекай, а на 195 бачу. Бот чи не бот? Він його знає. От чуєте? Там із Джейка, бачу, типа, а, це бот. Він сюди йде, він дивиться на них. Там із Джейки, там теплаки, будьте обережні. Тримаю в курсі. Я, по-моєму, дав. Та здохнеш ти. Ти по боту бахаєш? На 180 на метки на вашій бахаєш. На метки тип, я ж сказав. Так я не бачу його поки що. Він за деревом бахає. Він за деревом. СВЕЙ там. Так, там можливо теплаки. Але це чуть лівіше. Бляха, тільки не конім дає. Це примерно там, де ми сіні став бивали. Тоні, це ти бахаєш? Да. Бота був. Вбив. Кого? Чела? Мені так там, здається. Да. На мітки, да. А це походу ще... А ну, не знаю. Треба докинутись. Це ти стріляв? Так, це я стріляв два рази. Okay. Ось, там хтось лежить, бачу. Рачком. Напевно, мені треба перевірити. Та начебто труп. Ну що, пацани підпушують. Один лежить. І ще один лежить. Ну, я не знаю, це боти чи не боти. Бачу, тут багато чого лежить. Да, на мітці тут бачу. По мені, зліва. З каньйона, походу, з каньйона. Да. Супер близько десь. З каньйона наді мною, кажу. Це була із Джейка на каньйоні. А, із Джейка? Да, наді мною. Він побіг. Він відбіг. Браштоні, от там його зустрічай. Да, ось там стріляє на гелікоптері. Вбив одного. Єб, притулі був на кемпі. Але на гелікоптері є чел. А, ти без цього? Я термак тільки зняв. Ти наліво біжиш? Так. Yeah. І зліва ж чекай. Угу. Там вони прям можуть лежати. Він крутанув, походу, через гелік. Так. Да. Але тепер ми його чекаємо тут. У мене в кущах чел. В кущах? Може це бот, я не знаю. Дай інфу. Де? Напроти мене. Нема. Чекай термака зліва, браштоні. Угу.
Він, походу, кругаля дав. І може до тебе вийшов якраз. От чекай туди. Ну, біля мене. Та це снайпер, це снайпер, скоріш за все. Що у цього було? Хто це стріляє? Я по ботам, по ботам. Ти більш. Хто це? Бот. По тобі? Ні. А оце хто? А це мені. Та яка віла? Мені здається, це під носом десь. Мені здається, це... Ну, звук дуже дивний. Мені здається, це... Мені здається, ось тут. Десь тут. По звуку. Тут, якщо що, Тоха, навушники гарні. Вчила добрати. Ну, я, коротше, спускаюсь. Так, спускайся, я не думаю, що... Я думаю, що він сидить там, де я мід попав. А виходити з термаком... Його можна просто сидіти і чекати. Я тут не... Там ще один же ж я вбив на цьому є. Та ось тут я вбив же ще. Ось тут. А там, мені здається, це ти, Тоні? Ось там, на першому челі, да. на першому. Там, де ти на стрімі я бачиш. Я зрозумів. Угу. Блін, мене знову... Ну то ти прикалуєшся, що з грою? Викинула? Так. Я не знаю, як я сижу в цій вічі, не дуже. Що, повертаємося? Ти навушники забрав, Тоха? Так. Да. Якби там шолом був? Я не пам'ятаю. А я забрав шалом четвертий. А там я не знаю, якийсь був шалом чи не був. Третій. А що тут за труп? Це я також вбив. А, це двох тут? Трьох закат. Ось, де це постріл? Це на вілі? Ось. А це хто такий? А, це, коротше, якийсь читер, ти поняв? Пам'ятаєш, Володимир Бушко, подивися. Eliminate, Brio, блядь. Це читер. Ей, стрім снайпер, ну за***а, коротше. А, чекай. От мене вбив оцей Володимир Бушко, Брашко. А, він тебе вбив? Так, да, це він мене вбив. Хто його? Бріо якийсь вбив. А, так це, походу, і був тіплак. Ні, Володимир Бушко, Біро. Ні, це Біро. Це Біро, якого вбив оцей Володимир Бушко. І він в мене на стрімі. Я йому зараз бан просто даю. Він в мене на стрімі. Це просто хуй. Гори в аду. Я йому просто даю бан прямо зараз. А, Біро. Це... А ти його вбив? Біро? Да. Так при чому тут Біро, якщо Володимир Бушко, ось він був чого чела, він зараз у мене в глядачах сидить, можете подивитися відкритий стрім. І не підписаний. Звісно, ми його не вб'ємо, блядь. Тому що він просто дивиться мій стрім і крутить, ти поняв? А ми його чекаємо, а він крутить. Все, я просто така за***а, блядь, мала, просто йди на***. Я його забанив просто і все вже. О, до речі, якщо тебе вбив Володимир Бушко, кидай йому репортик. Ось тут я вбив десь чела. Так, там змосінка. Обережно, тут є Володимир Бушко. Вон, на 3290. Да, ось тут. Так. Ось це він. Так, це не Мосіна. А, ну, мені здалося, поняв? Це М110. Так, ось це він. Да, і він, коротше, ти поняв, слухає стрім, думає, де ми його чекаємо, там, 5-10, не виходить. Ну, таке очко просто. Він мене ще й з третього разу тільки вбив. Ти йому репортів накидай. Уже. Я ще літати мав, тут стрім сюди. О, по мені, звідки не знаю. Зліва, з кортьярда. З кортьярда. Куди попало? Це Володимир Бушко. Так. Ну я там не там, там не факт, що там не факт, що тіплак, до речі. А, тіплак там, да? Тіплак 100%, я ж сказав, п'ятий чи шоста броня, тіплак 100%. Зі сторони усього будинка. Ось тут, десь тут. А це що за прикол? От де він зараз стріляє? Це ти стріляв тільки що, да? Ми можемо право крутанути просто і все. Ні, це, звісно, прикольно підписуватися. Іграв ім'ям і фамілією. Геній. Це, так, знаєш, щось таке новеньке. Щоб зразу давали бан по паспорту, поняв? Ого. А що це за піздець такий, я щось хуй поняв. А ти не хочеш поїхати? Поправі. Ну, ладно, ну пішли. Ні, я не хочу. Окей. Ти повний? Ні, не в цьому справа. Поняв. А, гранату кидав. А я не вийду. Вон справа, праворуч. А як тут? Бля, це просто... Все, звісно, кончений тип, ну це репорт цьому челу. Так я, ну, типу, я не виходив вже. А напишіть вже. Yes. What opened up? Давай.
У мене... I have a amazing shit. I plan will die now. No, I am okay. I kill one. Left? Yeah. Just clip this fucking shit. Just clip this. Bro, don't loot my stuff, bro. Why you do this, bro? Why you looting my stuff? Please, get back. Bro, get back my stuff. Get back my weapon. Please, get back. Be fair. Fair play, please. Get back my stuff, bro. Get back. It's not your kill, bro. It's not your kill. Минус два, можно клепать. Трое! Домінацію відчуваєте? Домінацію відчули? Якщо не відчули, підписуйтесь на канал, відчуєте. Оце за сам бачат! I just look, I don't take anything, okay? I'm just looking safe. I got lag mode Apex, so I can't take anything. I just wanted to look what you got. Oh brother, you're so fucking lucky. Це червак лежить. А ще буде? Так я, а я? Ти що думаєш? Уже тепло, блядь, потекло. Як тепер це все винести? А ну, оце буде пранк, якщо тут червоно лежить. Навколо все лутано. Сейф, чел, сейф. На дикусі ні разу червоно не лутав. Ні разу не лутав червоно. Йоу-йоу, шановне панство, який формат відосів вам подобається більше? Цілісні катки монтовані або нарізка гарних моментів. Пишіть в коментарях, ставте лайк і, звичайно, підписуйтесь. Далі буде більше. I love you!